Планета кіно. Це щось. Багачі. Вони не вважають нас за людей. Мама якось розповідала, як на землю прийшов демон з військом та сіяв скрізь хаос. Поки не зустрів захисника бідних, білу мавпу. Треба боротись заради матерів, заради всіх нас. Одна маленька вуглинка може спалити геть усе. Що ж це ми коїмо? Ви готові до заруби! Так. Monkey Man. Скоро в кіно.